Будівельники Рівненщини зустрічають професійне свято зі значними здобутками. Цьогоріч вони працюють на 1200 важливих соціальних об'єктах. Завдяки їм більше тисячі дітей матимуть комфортні умови навчання, адже до кінця року вони запланували звести 5 нових шкіл. Я думаю, що будівельна галузь тільки почала потрошки після кризи відновлюватись. Дасть Бог з Божою допомогою, да і старанням будівельників. Я думаю, що з часом все це наладиться. Ну, для цього потрібний період, для цього період. Але будівельники – це люди такі, які не здаються ніяким труднощам, а хочуть їх подолати і зробити і для країни, і для свого міста, і для людей краще. На вході до великої зали грає скрипаль, а чарівні дівчата в касках зустрічають гостей. Серед них відомі на Рівненщині люди. Привітати будівельників з професійним святом прийшов і голова обласної адміністрації. Каже, будівельна галузь для нього рідна. На Рівненщині фахові будівельники. Вони до кожної справи підходять професійно. Якщо взяти ці об'єкти, що сьогодні на Рівненщині є справжньою окрасою нашого краю, вони побудовані професійно і напередодні 450 років Пересопницької ванни. Також вони за такий короткий термін закінчують такий важливий для Рівненщини об'єкт. Також Василь Берташ почесними грамотами та відзнаками нагородив кращих будівельників та керівників будівельних фірм області. Пишається своїми підлеглими начальник головного управління з питань будівництва та архітектури Юрій Сідлецький. Хоча, каже, у будівельній галузі області є ще багато проблем. Для мене негатив тільки те, що дуже велика процедура дозвільних документів і процедура тендерних документів. Завдяки цьому дуже ускладнюється будівництво в сроках. Тобто сама процедура займає дуже багато великого часу. Моя думка, це об'єктивна моя думка, що цього не потрібно. В цілому будівельна галузь Рівненщини цьогоріч отримала понад 200 мільйонів гривень. А це робота та гідна зарплатня будівельникам, нові об'єкти для краян і відрахування до бюджету. Олександр Туз, Володимир Захаров, новини Рівного.